Казали, п'ята яка? Пришевська. Беремо за 9 місяців, ви на 5-му місці, Пришевська на 4-му. І сьогодні ми ці громади ліквідовуємо. Ми сьогодні створюємо в Кобиляцькому районі Озерську, Озерянську об'єднану територіальну громаду, яка пуста. Я в людей прошу вибачення. У мене сьогодні є документи, де Григоро-Бригадирівка, де Переволочна була, Світлогірське, написали до об'єднання до чого? До міста Комсомольська. Так чого тоді не взяти, наприклад, я ж знову свою думку висказую, той самий Пришев, приєднати озера, і хай сільська територія розвивається. Ми не повинні сьогодні хвататися за міста, бо присутні повинні знати, що сьогодні прийнятий закон України про міські агломерації. Читайте їх, будь ласка. І згідно міських агломерацій, 70 кілометрів обведуть отак, бо ваші люди їздять Полтаву робити. Давайте проаналізуємо кожну громаду, в тому числі й мою, я своїм це теж розказую. І нас по цьому закону ми передамо повноваження кому? Містам. Тому давайте теж ці амбіції відсунемо в сторону. Слідуюче питання. Ми чітко, там у нас дуже, дуже амбіційна була розмова у кабінеті міністрів. Це правду каже Юрій Євгенович. Ірина Вікторовна Балибіна двічі повторила про вас, що вона відтримала. Двічі, не треба, три не показуй. Я брехати не вмію. Двічі вона сказала, її пропозицію не почули. Чому не почули? Бо дивилися оці показники, про які говорю я. І знову наводю приклад. Я хочу, щоб ви нас почули. Я підтримую його думку. Але я, як економіст, я б сіла і кожному прорахувала, яке його буде майбутнє. Яка майбутнє буде в оцих усіх громад, коли згідно закону України про середню загальну освіту перший клас повинен бути 600 чоловік. Тоді визначається ліцей. Ліцей на Кременчуцький округ буде педучилище, ліцей Кременчуцького педагогічного училища. Всі школи міста Кременчука. Ви чого дітей не робите? Привозьте китайців, хай вони вам допомагають. А чого ж ми всі, ви уявляєте, ми ж йдемо до того, що нам прийдеться в оцих громадах, яких ми об'єднали, піти засульським методом. Який це засульський метод? Початкова школа, тоді директору КАТ, на тобі грошей 100 тисяч. Набери 20 учнів у перший клас, хоч із Полтави привези. І хай у тебе буде початкова школа. Єстественним путем закрилися школи, бо ніхто не набрав 20 учнів. По 5 учнів не забрали, не набрались. Ми повинні чітко зробити оте, що сьогодні робить весь світ. 45-й рік, що чекає наші громади в 45-му році. І можемо надуватися, сердитися, кричати. Я ще хотіла вас спитати, ну для чого вам оцей клопіт? Ви уявляєте, ви приєднаєте до себе людей, які проти вас. Ви зробите нормальну раду? Ні. Ви зробите нормальну роботу в себе? Ні. Ви досягнете якихось, як у вас немає. Я сижу, степне хоче бути центром. Почичун, про що ти говориш, якщо ти з колегою не договорився, де буде центр? Ти ж сьогодні повинен виступати вже казати, що буде степне центр. А ви прийшли сюди вирішувати питання, коли ви між собою нічого не узгодили. Друзі, товариші, ви ще не відпливли від берега, у вас нема бачення. Я вам тисячу разів розказувала, в першу чергу треба знайти що? Спільну мову з 4 керівниками, чи 5, чи 10. А тоді відпливати від берега, щоб ви говорили одне і в одне діло. Хоча ж тебе, ти правду кажеш, не почули і сказали, що ти є. Ну сьогодні всі кажуть, що тебе немає.